4 будівлі та 3 архітектори чехословацької доби Ужгорода відтепер на марках «Укрпошти». Внесли свою позитивну лепту у розвиток нашої архітектури. Сьогодні ми представляємо у марці і у конверті видатних чеських архітекторів Франтіше Крупка, який проєктував білий будинок наш, де держадміністрація, Ліпшер, який проєктував наш суд, бувший будинок профспілки в Ужгороді, і Фрейвальд, який побудував і спроєктував будівлі «Чеський квартал», ми ще називаємо «Масарикова колонія», в Пусті і готель «Коруна». Пройшло вже понад 100 років, але закладені вулиці, мережа, щільна мережа вулиць, поверховість дуже гуманістична, не 9-поверхівки, не цього, просто гуманістична, комфортна для людей, де озеленення дуже сильне. Тобто питання комфорту було поставлено майже як і транспортна доступність в основу розробки цього комплексу. І до сих пір, не дивлячись, що 100 років і кількість машин і всього-всього звільнилося, в принципі, ще система витримує. Колекційні марки з конвертами вже традиційно випустили у співпраці з «Укрпоштою». Це вже не перша наша акція із Товариством культури словацької і чеської культури. І як ми попередній раз обіцяли, ми і в подальшому, «Укрпошта» в подальшому буде підтримувати такі акції. Архітекторам, які залишили значний слід в місті Ужгороді та взагалі по всій області, тому ми не змогли залишитися осторонь. І от в передостанній робочий день 2023 року ми вирішили себе і наших партнерів порадувати таким міроприємством, як по спецповаження марки. Погасили 4 марки урочисто, символічно обрали локацію – центральне відділення «Укрпошти Ужгорода», яке теж побудував чехословацький архітектор Гочар. Дивиться на нашу архітектуру, на їхніх творців. Ми є частиною Європи, невід'ємною частиною Європи. І це можна побачити на вулицях нашого рідного міста Ужгорода. А марки – це буде як той знак, який зафіксує саме нашу європейську приналежність і наш європейський стиль життя, яким ми живемо багато-багато років. Я дякую те, що попри війну, попри всі негаразди, які ми маємо в державі, Іван працює над цим питанням, складує ці всі речі в одну велику історичну спадщину. Загалом вже 9 колекційних марок чехословацької доби Ужгорода випустили за фінансової підтримки краю Височина Чеської Республіки.